дня, с вами Dev Farming. Сегодня мы находимся в Хмельницкой области, холдинг «Епіцентр Агро». У нас на цьому тижні три переобладнання «Кошмаестро», 24-кратні. Трубки і бак клієнт встановлював сам. Бак з нержавійки приблизно на 2 куба, і трубки типу заводські, хоршовські, ну мало віриться, що заводські. Так, що в нас? Трактор Fendt Vario. Управління MicroTrack консоль. Чіплено всяко. Так, пульт керування насосами. Консоль. Ось ротаметрами ще. Ось такий бок. Стоматизований Raven. Ось ротаметри. Система дозвонення з манометром. Фільтр грубої чистки з краном. Фільтр тонкої чистки. І ось два насоси Ремко. 23 хвилини продуктивність. Зараз чекаємо воду, йдемо пропустимо і переїжджаємо наступне господарство запускати. Так, ось фасунки Вілгари. Це на 10-ту шангу. Тут у нас ось така шайба-дозатор Вілгар. Пластикова. Вілгара є табличка «Водиш норму». Воно відбирає шайби, які там норми треба. Тут 30 літрів загадали. Ютуб. Так, ось трубка така. Типу оригінал, мабуть, не оригінал. Що тут оригінал? Оригінал, так. Що тут оригінальний? Закрутити болта оцього. Треба відігнути її сюди, закрутити, загнути назад. Тут теж підігнути, ось вже і підрізали. Бо опирається. Я так поняв, її так не зробили. Тут, мабуть, вже б диском терло. Ну така конструкція собі. Цієї трубки. Аж такий є. І ось тут є різьба на 6. Треба якось фіксувати. По заводу тут нічого не предусмотрено для цього всього діла. Ось така трубка. Виходить. Зараз був запускав, побачив, що воно у нас буде. Песик, тікай. Добре почув. Ну. Запустили. Тридцять літрів.
приготовим. Так, ну що ж, ми другу сівалку запустили за сьогодні. Вже норма 40 літрів, поставили сині шайби, стояли зелені. Але та трубка ця. Це, короче, ця штука. Чистик чи кліч, як називається. Заводська. Але до неї хтось придумав таку конструкцію і поприварював трубки, покрасив. Це така любовка. Рова, пороби фото там якісь. Не так, тут нема цього пака. Насосив там. А ну зараз попробую менше норму чекати. Консоль. Вийшли режим. Швидкість 10. А не 12. Так, там ми перевіримо максимальну пікову норму. Цих шайб. Треба обратку прикрити. Минуту. Будемо запускати третю сівалку, таку інструкцію дав.
синхронізаторові. Тут всі кнопочки. Все є. Так перевірити основні проблеми. Ну, коротше, щоб вночі мені не дзвонили, мозги не виносили. Завтра будемо друге запускати, третє вже, третю сівалку і рухати на Київ. Доброго дня. З вами TechFarming. Зараз ми, бачите, запускаємо сівалочку. Експериментуємо на дрібних шайбах. Задав 15 літрів до 10 кілометрах. Зараз глядемо. Як воно розподіляється. Має право. Ну, не з усіх сейлі. 2-0 є. В принципі, якщо поставити ще дрібніші шайби, можна добитися результату. Ну, це так. Для себе чисто. У нас ТЗ від 40 літрів. Тому зараз поставимо більші шайби. Будемо працювати. Так, така система. Тримає, але треба найпільніші шайби. Двадцятку, я думаю, воно буде. Сусы, дали пупсы. И три шарики ставить меньше на таком маленьком дому. Ну, у нас 40. Нам таке. Така справа. Інструкцію дали. Ну і міняти шайби.